Обвинувачена у сепаратизмі Неля Штепа, що була мером Слов'янська, виграла справу в Європейському суді з прав людини. Україну зобов'язали компенсувати чиновниці близько 100 тисяч гривень. Зазначається, що Штепа поскаржилася на порушення пункту 3 статті 5 Конвенції про захист прав людини, що її попереднє ув'язнення було тривалим і невиправданим. Як відомо, Штепа була заарештована у липні 2014-го. Її інкримінували посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, що спричинили загибель людей і створення терористичної групи чи організації.